Ну і вже через три дні після заяви обласна організація за майбутнє вже передумала, заявили про те, що відкликають підпис під заявою, тому що нібито не розібралися в суті документа. Їхні дії швидше відповідають назві за вчорашній день. Ну і нагадаю, проти заборони каналів, де велась пропаганда російського агресора, обласні депутати від ОПЗЖ КМК та команди Андрія Балоги. Так і хочеться додати не зрадь майдан, але це вже інша історія. І у продовження теми дивіться далі. В кінці дня п'ятниці, 12 лютого, стало відомо, що так би мовити, прозріла ще одна політична сила від команди Андрія Балоги, голова фракції в обласній раді Володимир Паульо, обласний депутат, заявив, що відкликає свій підпис під заявою. Цитую: водночас усвідомлюючи те, що тема закриття каналів 112 Україна, Ньюзван та Зік вже вийшла далеко за межі питання свободи слова та стала елементом інформаційної війни. Я заявляю, що відкликаю свій підпис від імені фракції під зверненням депутатів обласної ради до президента.